В межах підвищення ефективності інтегрованої системи управління компанії НАЕК «Енергоатом» на Рівненській АЕС провели перший постсертифікаційний аудит на відповідність вимогам трьох міжнародних стандартів – ISO 9001 системи управління якістю, ISO 14001 системи екологічного управління та ISO 45001 системи управління охороною здоров'я та безпекою праці. Ця перевірка для нас дуже важлива, тому що це є погляд сторонньої організації на те, як в нас відбувається функціонування нашої організації, і це добрий ґрунт для того, щоб будувати якісь заходи для поліпшення. Основні підрозділи РАЕС, які були залучені до перевірки, це служба забезпечення якості, служба охорони праці та служба охорони навколишнього середовища. На сьогоднішній день дуже великі йдуть зміни в нашому законодавстві стосовно імплементації українського законодавства до європейського законодавства. Даний аудит дає нам змогу підтверджувати те, що філія ВП Рівненської АЕС дотримується всіх тих вимог законодавства, зокрема, які відбулися зміни в різних напрямках. Постсертифікаційний аудит тривав на підприємстві протягом 3 днів і проводився шляхом аналізу виробничої документації, спостереження та інтерв'ювання персоналу. На заключній нараді керівник аудиторської групи, представник сертифікаційного органу ТОВ ІМС підбив підсумки аудиту. Інтегрована система менеджменту ВПРС достатньо розвинута і має ряд сильних сторін. Приємно було працювати з командою професіоналів, які за короткий час змогли надати достатньо доказів відповідності інтегрованої системи менеджменту філії ВПРС. Хочу подякувати і трьом напрямкам – служба охорони праці, служба охорони навколишнього середовища і служба забезпечення якості за організацію підготовки до аудиту, а також підрозділам і тим, які залучалися. 10 підрозділів залучали за їхню якісну підготовку, за ініціативу, за те, що вони підготували презентації. Подібні перевірки у відокремлених підрозділах «Енергоатома» відбуваються щорічно і здійснюються для покращення та вдосконалення роботи підприємства відповідно до міжнародних стандартів. Це є тільки частина аудиту, тому що перевіряються ряд філій АТ НАЕК «Енергоатом». І по завершенню усього циклу вже проведення аудиту буде наданий загальний звіт, де будуть відмічені як позитивні сторони, так і можливі якісь потенціали до поліпшення. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТЗГ РАЕС.